Сьогодні – річниця хрещення Київської Русі. У столиці українська хресна хода – урочисті літургії. Тернопілля разом з іншими областями України приєдналося до святкувань. Біля Тернопільського ставу – традиційне водосвяття. Святою водою, благословенним словом у день хрещення Київської Русі духовні лідери Української греко-католицької церкви та Української автокефальної православної церкви закликали тернополян і гостей міста до миру і єдності. Сьогоднішній день кожного року ми збираємося на цьому святому місті, де символічно задуємо про пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира і про ту велику і могутню дію, яку він зробив для українського народу, а зокрема для Русі України. Цей подібний до апостола Павла, який, не знаючи Христа, йдучи шляхом визнання і пізнання істинності правдивої віри Христової, він знайшов віру від Константинополя, де він хрестився, як говорить нам тропар, подібно до перлини, він знайшов цю віру Христову. Ми зійшлися тут, щоб просити нашого заступника, хрестителя Володимира, щоб він випросив Бога ласку мир, спокій, щоб не було війни, щоб не гинули кращі сини і дочки нашого народу. Коли князь Володимир святив Русь, у Московії ще болота стояли. Тому мови не може бути про історичні чи релігійні переваги наших агресивних сусідів, переконані учасники святої літургії. Власне, в цьогорічному відзначенні хрещення Київської Русі і в столиці, і в регіонах акцент на абсолютній незалежності Української церкви і нашого соціуму від проросійських впливів. Ми повинні всі святкувати і підтримувати, щоб була Україна і всім захищати нашу Україну і допомагати, молитися Богу, щоб Бог нам допомагав, щоб Україна була цілісна. Дуже гарна була служба, мені дуже сподобалося, дуже гарна була відправа. Це для нас дуже велике свято, так, бо дуже актуальне тепер цей час, коли Україна воює, коли Україна дійсно у війні і мало хто нам допомагає. І я думаю, що святий Володимир нас сьогодні захистить і пошле нам перемогу. Ми прийшли сюди заради того, щоб був мир на Україні і наші діти, тати, і ці маленькі діти не лишались самі, щоб вони повертались живими, щоб вони там пам'ятали, що ми за них молимось і любимо їх. Ви, Володимир, вітаємо вас з іменинами, здоров'я вам міцного. Дуже дякую вам за вітання. Я хочу привітати всіх тернополян з святом великим. Всього найкращого бажаю. Всього кращого. Це якби є важливе для нас свято, навіть якщо мені я... Я такий молодий, але все одно ми святкуємо це свято, бо для нас це честь нашої України. Святкування хрещення Київської Русі на Тернопільщині триватиме і у вересні. Тоді школярі і студенти, повернувшись з відпочинку, проаналізують у школах і вузах значимість цієї події в історичному розвитку держави.